дорогий зять, любимий зять, старший Діма. Вітаємо ми тебе із батьком. Батька зараз, правда, немає, він на роботі. Вітаю тебе із днем народження, з ювілеєм. Я рада дуже, що ти в нас є. Спасибо. З'явився в нашій родині, став моїм сином. Це да. А це до подаруночок. Та де що? Розпаковуй. Так, розпаковуй. Так, може сюди. Так. Аж не знаю. Ого. Ого. Это во мне это. Так. О. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, Олег. Я так люблю парфуми. Да, а солодощі. Да, вы мне сколько всего спасибо, Олег, спасибо. На здоровье, Димочка. Вот так вас здесь, на здоровье, спасибо, Олег, это приятно. Все добре буде в родині. Наталочка хай тебе балує, вкусняшки тобі готують. Мене балує тільки моя теща, мама Надя. А жінка любить, ну, балує зрідка. Ну, я тебе чекала, дивись. Я бачу. Стіл накрила, зять так чекала. Це вам не це. Ну, це з Домінікана залишилося, зберігала на 50-річчя. Так, дякую. Здоровий, дівочка. Ну, нюхайте. Я днях ще буду нюхати. Я знаю, його дуже любить. Так, дуже шикарно. Класно. Ну і напій. Щоб веселіше було. Вечерять будемо. Дякую, Олег. До столу. Подарки вдалися? Вгодила? Звісно.